Сьогодні тернополяни можуть реєструвати онлайн своїх дітей до першого класу. Що для цього потрібно? Міряли форму рятувальників та вчилися користуватись вогнегасником. У Тернополі дітям розповіли про пожежну безпеку. Тернопільські студенти сплели болгарські обереги для бійців. У чому їхня особливість? Тернополянка Світлана Гечка веде свою дочку Софію до дитячого садочка. Дівчинці цього року виповниться 6 років, і вона вже готується піти до школи. Я хочу до школи, бо там вчиться моя сестричка. Мені цікаво, чи там буде друзів в мене. Ми скоро будемо вибирати рюкзачок, ручки до школи. Старша дочка Світлани Гички ходить до 4 класу школи-ліцею номер 6. У цю школу Світлана хоче зареєструвати Софію. Світлана реєструє дитину до 1 класу. Жінка каже, що система не складна і багато часу для реєстрації не потрібно. Саме основне, треба пам'ятати свою електронну адресу, пароль до неї, мати свій паспорт когось з батьків, мами чи батька, свідоцтво про народження дитини, яку реєструємо у школу, і це займає хвилин 15-20 до півгодини вашого часу. Всі ці кроки я вже пройшла, заповнила, і моя заява написала система, що наразі на розгляді. Далі документи ми повинні нести у школу. У Тернопільській спеціалізованій школі номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов навчається 1169 учнів. Цього року планують набрати 120 першокласників, розповідає директорка цієї школи Руслана Петрукушин. 4 класи ми плануємо набирати. І вже будемо бачити тоді, скільки буде осіб зареєстрованих, адже в сьогоднішніх умовах десь якісь можуть відбутися зміни, так само, як минулого року було зареєстровано більше осіб, аніж зрештою прийшли 1 вересня на навчання, тому що було дуже багато зареєстровано внутрішньо переміщених осіб, але протягом літа вони багато хто десь змінив своє місце реєстрації, змінив місце проживання, вони поїхали, багато хто виїхав за кордон. У Тернополі є 44 школи, каже начальниця Тернопільського міського управління освіти Ольга Похиляк. Процедура реєстрації цього року не змінилася. Спочатку потрібно подати електронну заявку, а потім принести документи в заклад освіти. Цього року в Тернополі очікують менше першокласників, ніж торік, розповідає Ольга Похиляк. Особливо зараз, в час війни, коли говорити про дошкільників, я от можу вам зараз сказати, якщо раніше було десь 9-10 тисяч дошкільнят, то зараз в нас ходить все-таки 3 тисячі. Чому багато діток з батьками виїхали за кордон? Батьки, які мають можливість десь вдома, не відправляють дитину. Так що ситуація в нас змінюється. Є й діти, до речі, хочу наголосити ще про внутрішньо переміщених осіб. Багато дітей ходять і до шкільної установи, і в школи. Хай не хвилюються, дитина не залишиться поза освітнім процесом. Буде потреба дати відправити дитину в той чи інший заклад освіти, ми задовольнимо. За словами Ольги Похиляк, основна хвиля електронної реєстрації триватиме до 31 травня. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У дитячому розважальному центрі Тернополя рятувальники проводять урок безпеки. Для цього дитячу зону поділили на 3 локації – пожежогасіння, піротехніки та психологів. Кожній дитині видали посвідчення юного рятувальника. У ньому за правильні відповіді на кожній локації ставлять відмітку. На першій локації викладач служби цивільного захисту Юрій Осуховський розповідає про пожежну безпеку та показує, як користуватися вогнегасником. Приходимо до пожежі. За 1,5-2 метри видьорюємо захисну чеку. І зараз не боятись, добре? Є? Бо я хочу в майбутньому стати пожежником. Ремінь той тяжкий, а каска ще більше. А тут дітям розповідають правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Це робить начальник відділення групи піротехнічних робіт Артем Хом'як. Ми стараємось подати якісну інформацію дітям про вибухонебезпечні предмети, про поводження з ними, що в жодному разі не потрібно підходити до них, чіпати, переносити, транспортувати. Потрібно повідомити дорослих або зателефонувати у 101 або 102. Тоді приїдуть спеціалісти, спеціально навчені люди. Я дізнався, які бувають міни, чи важка пожежна форма, чи важкий бронежилет. І познайомився з саперами, з пожежниками.
На локації психологів діти малюють на тему пожежної безпеки. Ми малюємо вогнегасник, бо ми маємо получити ще одну галочку і підемо приз. Після того, як діти отримали всі відмітки в посвідченнях юного рятувальника, вони обміняли його на подарунок. Це наклейки, зошити та комікси про пожежну безпеку, розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, захід організували до Всесвітнього дня цивільної оборони, який відзначають сьогодні. Питання безпечної життєдіяльності актуальне завжди, а особливо в умовах війни його актуальність і важливість зростає. Особливо поведінка при виявленні вибухонебезпечних предметів стає актуальною, адже на території України вже більше року триває війна, і такі речі, як міни, гранати, бомби і інші вибухонебезпечні предмети можуть траплятися на усій території України. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Студенти університету плетуть болгарські ляльки-обереги для Збройних сил України. Це мартиниці, каже керівниця болгарського культурно-просвітницького клубу області Ольга Бурило. Мартинички – це такі обереги, які дарують дуже близьким людям, яким бажають зичі цього самого кращого. Ми хотіли долучитися до подій, які сталися в нашій країні. І в звичному для нас образі оберег мартинічок, ляльок, першого пенту ми вирішили додати і кольори українського прапору. Мартиниці чіпляють на одяг або носять на руці. Їх дарують людям, яких дуже люблять і поважають, розповіла Ольга Бурило. Цікавий досвід, це щось нове для нас. Важко робити через те, що мартинички вони маленькі, але якщо прилаштуватися, то досить таки цікаво і виходить гарно. Обереги передадуть військовим на передову, розповів завідувач кафедри історії України Микола Бармак. Сьогодні ми маємо гарну нагоду ознайомитися із культурою болгарського товариства. Зараз нам всім треба обереги. Ми всі чекаємо перемоги, і це з одного боку це спроба зробити своїми руками річ, яка буде нести те тепло, яке мають ці молоді люди, і передати вітання нашим хлопцям, які на передовій, десь підняти трошки настрій, трошки дух, трошки посміхнутися і розуміти, що ми пам'ятаємо, що ми чекаємо, ми переживаємо, і ми всі прагнемо перемоги. За традицією, каже Ольга Бурило, мартиниці можна носити до того часу, поки не прилетять перші лелеки. Пізніше їх потрібно повісити на плодове дерево. Ці дві ляльки – це пежо і пенда. Хлопчик виконаний з білих ниток, особлює в собі чоловічу силу, а дівчинка – це є здоров'я і красу. Марія Свідова, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Генератор потужністю 17 кВт передали представники обласного товариства Червоного Хреста України мешканцям одного з гуртожитків технічного коледжу. У ньому проживає приблизно 100 переселенців. Потужності цього генератора має вистачити для забезпечення базових потреб мешканців гуртожитка, каже заступник директора технічного коледжу Назар Кашуба. Планується використання як однієї з фаз забезпечення електроенергії в корпус забезпечений трьома фазами, але ми будемо ставити одну для таких потреб, як підігрів води, корпус не забезпечений газопостачанням, тому електропостачання даного корпусу дуже є важливим. Бо в зв'язку з відключенням шестигодинним електроенергії є така, скажімо, як вимушена потреба в таких простих буденних речах. Проживають малі діти, проживають внутрішньопереміщені особи. Ще два такі ж генератори обласне товариство Червоного Хреста передасть в прихистки в Бережанах та Теребовлі. Придбали їх за підтримки Швейцарського Червоного Хреста, каже координаторка по прихистках Ірина Руснак. Відколи тут живуть внутрішньопереміщені, у нас є програма підготовка до зими. Тут було поміняно в кімнатах, де проживають внутрішньопереміщені, 12 вікон. Також була надана техніка, така як холодильники, пральна машинка, сушильна машинка, електрочайники, мікрохвильова, електричні плити. Валентин Поляков, переселенець з Лиману Донецької області, каже, під активними обстрілами жив до 23 травня. Жив у підвалі в профілакторії Щуровській 2 місяці. Тоді приїхав на Тернопільщину, працює сантехніком в технічному коледжі та проживає в гуртожитку. Якось привикли, все файно. В кімнатах тепло, все
як і потрібно. За словами спеціалістки з комунікації обласного товариства Червоного Хреста Яни Безкоровайної, мешканцям гуртожитка надають також медичну та психологічну допомогу. За підтримки Норвезького Червоного Хреста мобільні медико-психологічні бригади приїжджають у даний гуртожиток, надають медичну допомогу, психологічну допомогу. Внутрішньо переміщені особи можуть тут безкоштовно взяти ліки, консультацію лікаря, також психологічну допомогу. Так само, в принципі, і місцеві можуть приходити на безкоштовні консультації, видачу ліків, тобто в цьому немає ніякої складності, лікарі всіх обслуговують. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. В одній з ігрових кімнат Тернополя для дітей з інвалідністю організували свято «У серці весна». Аніматори грають з ними в ігри. Сюди разом із 9-річним сином Макаром прийшла Ольга Воробйова. Діагноз у нього ДЦП, спастичний тетраперез. Він не ходить, але все розуміє. Він вже в нас шкільного віку і вже би мав ходити в школу. Але так як його діагноз йому це не дозволяє, і, на жаль, ми зараз в школу не ходимо. Він хлопчик розумний, він тягнеться до дітей, він дуже хоче активним бути, дуже хоче навчатися різним мультикам, різним розвиваючим іграм. Разом із 8-річною донькою та Мілою на свято також прийшла Ірина Богданова. Жінка розповідає, в дитини рідкісне захворювання – лейкоенцефалопатія. Більше часу ми завжди проводимо вдома, особливо зимою. І коли такі свято організовується, вона навіть як відчуває, ніби вона кудись їде, що вона вже не вдома. Ми сьогодні їхали по дорозі на це свято, вона посміхалася, така весела була. І взагалі, якщо якісь фотосесії проводять, щось, вона ніби нічого не може сказати, але вона все рівно якісь емоції передає, вона це відчуває. І ми приїжджаємо, навіть коли тут аніматори танцюють, і до них хтось підходить, вона тішиться, їй це подобається. Вона хоче, щоб для неї інші дітки були, щоб вона не була вдома закрита. Ці свята дуже важливі для таких діток. Участь у заході взяли 20 сімей, які виховують дітей з інвалідністю, розповідає голова громадської організації «Їжачок» Ольга Гумен. Хотілося б об'єднати нас і трішки дати емоцій, трішки витягнути сім'ї з домашньої ізоляції, бо багато з наших сімей діток на індивідуальному графіку навчання знаходяться практично 4/7 сімей в 4 стінах. Ольга Гумен каже, сама виховує дитину з інвалідністю, тому в листопаді минулого року вирішила заснувати організацію «Їжачок». Створили її для психологічної підтримки сімей з дітьми першої групи інвалідності. Зараз вона об'єднує 40 сімей. Волонтери «Їжачка» пройшли навчання від міжнародної організації ЮНІСЕФ і планують створити центр денного перебування для дітей. Зараз шукають приміщення для закладу, розповідає Ольга Гумен. Син відвідує школу спеціально по 2 години 2 рази в тиждень. Цього нам замало. І я розумію, що дитина росте. Я старшою, і потрібно буде все-таки базові ці послуги включати в громаду, бо діток щороку збільшується кількість, і ми не можемо сидіти вдома в ізоляції в той час, коли світ рухається в напрямку безбар'єрності, доступності, інтегрується в соціум. Долучилися до свята й інші громадські організації, а також фермерське господарство з Тернопільщини. Вони передали дітям продукти, засоби гігієни, канцелярію та іграшки. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.